є надзвичайно приємна новина для Маріуполя. Це те, що в Маріуполі прописався футбольний клуб «Шахтер». Учора «Шахтер» виграв у Роми першу гру в 1/8 фіналу. 840 зіграли. Я переконаний, що і далі зіграють з перемогою і вийдемо далі в 1/4 Ліги чемпіонів. А найголовніше, що «Шахтар» прописався в Маріуполі. Помните, при Сеській Власі була така пісня «Трус не грає в хокей». Так от трус не грає не тільки в хокей, а й не грає в футбол трус. Так от «Шахтар» – це та команда, яка любить Маріуполь, а я великий вболівальник нашого «Шахтаря», яка прописалась в Маріуполі, це додаткові доходи, це додатковий імідж, це додатковий розвиток інфраструктури, спортивної інфраструктури для наших дітей, щоб не по генделиках тинялись, а щоб займалися спортом. І сьогодні надзвичайно важливу увагу під час спілкування з мером ми якраз приділили питанню розвитку спортивної інфраструктури. Дитячі майданчики, школи, спортивна інфраструктура для того, щоб наші діти маріупольські виростали живі, здорові, активні, спортивні, майбутні олімпійські чемпіони. Тому що, на жаль, зараз на Олімпіаді є в нас одна золота медаль, а хотілося б, щоб 10 медалей було. І з тих 10 золотих медалей, щоб 5 маріупольців нам принесли. То Маріуполь ми зробимо все одно. Є пример для всієї країни, як можна розвивати спорт. И слава Богу, что действительно Олег Валерьевич сделал такую сенсацию, мы об этом еще просто не говорили. Но действительно мы сегодня можем честью сказать о том, что «Шахтер» уже в Мариуполе, то есть он ближе к дому, то есть он сегодня сердцем и душой, сегодня с каждым жителем всего Востока Украины, нашего Донбасса. И действительно была наша большая работа, было мое личное...